3 роки енергоблокади. Сьогодні чергова річниця, як на півострів перестали подавати українську електрику. Зробити це восени 2015-го вдалося виключно завдяки активістам. Саме вони на початку припинили постачання на окупований півострів товарів, а потім і електрики. Українська влада з такою позицією погодилась не одразу. Лінії електропередач навіть намагалися відновити, але зрештою таки визнала її доцільність. На думку одного з організаторів блокади, голови Меджлісу Рефата Чубарова, це рішення тодішнього уряду було абсолютно вірним. Це був реальний вклад української держави щодо ізоляції російських окупантів в Криму, і це сталося завдяки учасникам громадянської блокади. Хочу сказати, що на початку блокади майже 85% електроенергії, за різними даними 80-85% електроенергії, яку використовував, від обсягу якої використовував Крим, вона надходила з материкової України. Результатом відключення Криму від української енергетики стали віялові вимкнення світла, зупинка підприємств, транспорту, об'єктів інфраструктури. Головної мети – зробити Крим тягарем для окупантів вдалося досягти, певні експерти. Російська економіка в той час втратила десятки мільярдів рублів. Сам переход, кабельный переход с Таманского полуострова до Керчи стоило 12 миллиардов рублей. Они 3 нитки этих пустили. Допустим, перестройка и модернизация энергосистемы юга России, там, где там в Краснодарском крае, еще 22 миллиарда рублей. Развитие сети в Крыму в самом 56 миллиардов рублей. Выяснилось, что, конечно, этих денег мало. Ми повинні робити все, щоб окупанту Крим був тяжким, і з кожним днем він відчував, вся Росія відчувала, що захоплювати територію інших країн – це небезпечно, це економічно необґрунтовано, це недоцільно.